Напередодні Дня вчителя матеріали з Харківщини. Педагоги Яковенкового, що під Балаклією, не зрадили Україну та своїх учнів, коли їхнє село опинилося в окупації. Не погодилися навчати дітей за російською програмою і планували, як підпільно викладатимуть рідною мовою за українськими підручниками. Розповідь про незламних педагогів у сюжеті Світлани Шекери. Невелике село під Балаклією на Харківщині вже в перші дні війни опинилося в окупації. Сюди, до Яковенкового, російські колони зайшли вже 26 лютого 2022-го. Місцеву школу вони прийняли за сільраду. Тут і зупинилися. Український прапор над будівлею росіяни зірвали, школу понівечили, трощили двері прикладами від автоматів. Це був харчоблок, і вони, не знаю, що вони тут робили, але вони видрали все оце, шукали, мабуть, їжу. Окупанти забирали і вивозили все, що бачили. Тут русня покрала весь посуд, пічки були в нас електричні, холодильник. Винесли все. Навіть немає жодної ложки, вилки. Позабирали все, навіть чашки, які були, де ми пили, баночки, там трішки кави, чаю було, пакетики, все було забрано, накидано, розкидано. Усі українські книжки з бібліотеки росіяни зібрали в коробки і вже готували до знищення. Вони знесли все на перший поверх, у нас там була коморка, і в ту коморку вони знесли всі підручники українські. І там Шевченко був, там були стенди наші з класів, там де було все друковано українською, де Шевченко, де про Україну було написано, все воно було скотчем запаковано. Педагоги намагалися не потрапляти на очі ворожим зайдам. Учитель фізкультури разом з родиною фактично голодували, але російських харчів принципово не брали. Вижити допомогли колеги. Ну що, закінчились у нас гроші, закінчилась їжа, банкомати не працюють, до лікарні теж саме не звернутись. Було такий період, що ми навіть брали воду з річки, тому що не було води. Моя директорка допомагала мені. Ми вже думали, що не виживемо, якщо чесно. Ну, немає що їсти. Ви розумієте, що це таке? Немає що їсти і все. Кінець. Під час окупації вчителі потайки збиралися вдома в однієї з колег, влаштували своє шкільне підпілля. Це наша літня кухня. Тут ми збиралися під час окупації з колегами. І от саме тут ми, мабуть, вважали, що ми тут ізолювалися від світу, тому що дійсно було багато людей, які полюбляли русський мір, які чекали і які жили з цим русським міром. Тут педагоги міркували, що робити далі, як навчати дітей українською і як протистояти нав'язуванню російської системи освіти. Коли ж вже пішли слухи про те, що відкриватимуть школу, про те, що є новопризначений директор, і одна з наших колишніх, давньошніх колег погодилася стати там завучем. І тоді ми вже ж почали, що ж нам робити далі, як нам виживати. Ми вирішили так, що якщо вони навіть відкривають цю школу, ми збираємось, де можемо, вдома, десь там під вербою, десь з дітками, там в садочку в якомусь, хоч щось, але ми будемо робити. Від росіян надійшли пропозиції викладати під триколором. Та ніхто з педагогів Яковенківської школи не погоджувався навчати дітей за програмами окупанта. Була вже нова директорка в цій гімназії, і вона зайшла особисто до мене в кабінет і пропонувала, що їм потрібен вчитель початкових класів, і пропонувала працювати. За російською програмою? Так, за російською програмою. Ну, я відмовилася. Відмовилася і директорка, і тоді почалися репресії. Буквально там дня через три до мене завітали ці ФСБшники. І вони сказали, що зо мною дуже хочуть представники освіти говорити, адміністрації, що я повинна поїхати до Балаклії. Я кажу, якщо я не поїду, вас приказано любими путями доставити. І приїхали ми до поліції, сказали, що зараз вийде представник відділу освіти і буде говорити. Але вийшли, вділи мішок на голову і повели до відділку поліції. Привели в камеру, зняли мішок, нічого не говорили, ніде нічого, замкнули двері і все. Там були жінки. Це була жіноча камера. У катівні, яку облаштували росіяни в поліційному відділку Балаклії, пані Тетяна пробула 4 дні. Її змусили на камеру вихваляти армію загарбників. Привів до кабінету, він дав, наприклад, що ми повинні говорити. В цій проповіді ми повинні прославляти російську армію. Коли я перший раз сказала, він сказав «нет». Другий раз каже, ти ж працюєш, мол, директором, ти ж вмієш говорити, мол, другий раз не скажеш, за третім разом не скажеш, ти від селя не вийдеш.
Далі жінку практично депортували, дали 5 хвилин на збори і вивезли до сірої зони. Після деокупації вчителі відновлюють свою школу. Як і раніше, навчають дітей любити Україну, плетуть сітки, допомагають Збройним силам. А синьо-жовтий стяг, який рашисти викинули, освітяни знайшли і зберегли. Тепер це найцінніший експонат шкільного музею. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.